Волонтерка Анастасія Чердакова показує приміщення, яке для благодійного складу виділив один із забудовників. Є кілька речей з України в коробках, але, як правило, це все за кордоном. Речі реально дуже хороші. Ми це сортуємо по коробках. Якщо дуже багато речей, нам привозять спеціальні спіддони в ящики, і ми складаємо туди. Дитячий одяг, до речі, дуже багато дитячого одягу і взуття. Значить, чоловічий. Ми стараємося все насипати в коробочки, тому що його дуже багато і не вистачає на все місце. При видачі одягу перевіряють реєстраційні карти людей. Примірочно поки не облаштували, але за декілька днів планують це зробити, розповідає Анастасія. Окрім верхнього складу, є ще приміщення у підвалі. Тут в нас, як правило, ми складуємо коробки, які ще не розібрали. І це переважно в нас речі, які довозили поступово. Тут у нас прийшла ще допомога з Голландії, то в нас великі коробки, дівчатка, от якраз ми просто стягнули їх, і дівчатка їх пересортовують. Оксана приїхала у Тернопіль з Чернігова 13 березня. Каже, теж шукала для себе речі і лишилась працювати тут волонтеркою. Ми сюди зайшли випадково, так як ми живемо у гуртожитку, де нас, дякуємо, прихистили навпроти. Побачили, що тут є речі. Так як ми приїхали, от я приїхала в одному пуховику, в принципі, вже стало жарко, шукали десь одяг. Якраз тут зайшли, в Насті запитали, зразу запитали, чи потрібна робота, тому що роботи немає, а хочеться, ну, звикли щось робити взагалі. І тут, от, слава Богу, Настя сказала, що потрібно, тобто ми їй допомагали у п'ятницю, два дні було вихідних, сьогодні теж прийшли, допомагаємо. Дуже з того щасливі, що можемо якось бути корисними. Одяг для себе вибрала Галина Полейко з Харкова. Жінка каже, коли виїжджала з рідного міста, взяла мінімум речей. Сведрика і троє штанят. Ви дуже велику справу робите для людей. Хай вам Бог допомагає в цьому, в цій справі. Дякую вам щиро за все. Цей склад вирішили відкрити тому, що біля інших у Тернополі часто бувають черги, каже директор тернопільського «Карітасу» отець Роман Загородний. За його словами, тернополяни можуть приносити сюди речі, які хочуть віддати переселенцям. Одне, що би хотілося попросити людей, щоб було, можливо, тепер більше такого трохи весняного і літнього, так? Бо, як бачимо, війна почалася ще зимою, і багато є такого теплого одягу. Ну, зараз більше би було потреба щось таке добротне, якесь літнє вже взуття, відповідно, сорочки, якісь футболки. Ну, це воно би більше, воно вже було актуальніше. Загалом, за словами Романа Загородного, у Тернополі безкоштовно видають одяг переселенцям у трьох місцях – на вулиці Енергетичній, у Карітасі та в обласній спеціальній школі, що в мікрорайоні Східний. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.